батька скрипка, який до останнього моменту, можна сказати, була біля нього. Це його інструмент. Ми його повісили, поклали, щоб згадувати постійно про нього. Це мій дід. Це старший Біла Кандро, який був теж відомим музикантом. Отчим батька, відомий музикант Шандор Рошташ. Це в нас такий куточок, така стіна, яка згадує про наші корні. Мій тато побачив світ в 1945 році в місті Чоп. Він народився в музичній сім'ї. Його мама, моя бабка, теж вона була співачкою. Вона грала, до речі, на барабанах. Мій дід, він почав батька вчити в 5 років. Він вже в 6 років професійно займався з ним музикою. Після чого він поступив в музичну школу і закінчив музичну школу по класу класу скрипці. Так. Після чого він вже почав там грати на фортепіано, на всіх інструментах. Для нього саме близький для нього інструмент був це фортепіано. Він дуже любив фортепіано, але він як і скрипаль був відомий і професійним музикантом, був як і скрипач. Тобто він грав на скрипці професійно. І не в останню чергу він був композитором. Він дуже багато написав музичних творів, які вже знають, бо не тільки в Ужгороді, в Закарпатті, але по світу, можна сказати, тому що він багато пісень написав, романсів написав дуже багато. В 7 років батько віддав мене в музичну школу, і я не любив музику. Тобто у мене в 7 років, я так вважаю, що кожна дитина не сприймає це серйозно, тому що своє у нього, у кожної дитини своє, по-своєму бачить це. І для мене це було дуже тяжко. Музична школа, сольфеджіо і взагалі школу і музичну школу поєдну. Це для мене було дуже, дуже тяжко. І батько бачив, що немає ніяких результатів від того, що я ходжу в музичну школу, тому що я це не люблю. У мене ще якраз такий преподаватель був музичний, що він дуже требовательний був. Він дуже відносився до того. Я прийшов до нього на перше заняття, він поклав мені ноти, грає. Я перший раз в житті ноти бачу, і чуть мені до того, що він мене не бине. Він поклав мені ноти, я дивлюся, я кажу, я і граю. Та ти ж Билин син. І мені, тобто, спогади не дуже такі позитивні. Після чого я повністю від музики відійшов в зовсім іншу сторону. Тобто для мене музика була таке послухати тільки що. І в 98-му році відкрився в Ужгороді такий заклад, ресторан «Будапешт», де мій батько робив, він був керівником. І я працював на кухні. Так. Я картоплю чистив, там, допомагав повару. Через деякий час я став поваром, вже шеф-поваром, тому що я дуже любив кулінарію. До сьогоднішнього дня я дуже люблю це все. І в обід, коли не було людей в ресторані, апаратура була на сцені, я виходив і дурачився, співав собі там таке. І мене побачив і почув Павел Кадід. Викладачем був музичної школи «Мистецтв» на Петефі, я забув, як називається. І він казав мені, каже, давай займемося цим серйозно, давай будеш співати туди-сюди. Я кажу, ні, це не моє. І от він мене якось уговорив, і я почав співати. І от перше, я пам'ятаю, перше моє спогади, як батько почув мене, він каже, послухай сина своєму. Він почув, каже, ти що, каже, ти нормально, каже, ні, каже, не співай, каже, не треба тобі, каже, то.
Кажу, зачем? Ти, каже, його, каже, заставляє співати. Мені так неприємно це було чути від батька, що йому не сподобалося. І через деякий час співачка, яка працювала з ними, вона, Лілія Магірамова, вона, на жаль, потрапила в лікарню. У неї була операція серйозна, і не було співака. І Павел каже батькові, каже, так, Йосип, він знає всі пісні, каже, то, що співала співачка, каже, то, що ми граємо, тому що, каже, я чув. Хай, каже, поспіває. Ні, не треба. І вже наближався день, якийсь банкет був, і дійсно не було співака, і мені прийшлось тоді співати. Тобто я перший раз тоді співав, вже можна сказати, для публіки. Для мене це було дуже страшно. На той час для мене це було якийсь жах. Що я навіть боявся вийти на сцену, я так збоку став і співаю. І каже мені, виходь, тебе бачили, виходь. Я молодий, мені 19 років тоді було. Ну, як би вже не молодий, тому що в 19 років не починають співати. Починають там 6-7 років. Я вже як вже дорослий хлопець, я вже поваром там був, шеф-поваром був. І, до речі, ще працював офіціантом, адміністратором, ким тільки я не працював за своє життя. До того, як почав співати. Батько сказав співати, значить треба було співати. І от тоді все почалося. Úgy mentél el, még el sem búcsúztál, kérdő néztem rád, te csak vádoltál, meg sem engedted, hogy szóljak szeliden, csak mentél mérgesen, szívem beszállt a boldogtalanság. Lelkembe költözött a vigasztalanság, mint hajnali köd, úgy borult le rám, az árva bús magán. Váltolom magam a bűnbakot, keresek én, védkeim, bűneim, lábakint folynak el. Szégyellem én, kísért a múlt, a régi boldogság, csak tűnő álomként, már nem valóság. Fájom minden perc, amely így múlik el, ha rád emlékezem. Vádolom magam a bűnbakot, keresek én, védkeim, bűneim, lábakink folynak elé. Úgy szégyellem én. Osztott vágy, szívemben tötri a kétség, a féltés úgy kínosz, és megaláz. Úgy várlak én, bár fogytán a remény, hogy újra rám találsz, hogy hozzám visszatérsz minden éjszakán. A boldogságunkért úgy imádkozom én. Zene
А чим ти багато розкажеш про Угорщину? Чому ваше життя так пов'язано з Угорщиною? Наше життя пов'язано з Угорщиною, тому що в першу чергу є ми угорські роми. Тобто наша рідна мова є угорська. Ми спілкуємося угорською мовою вдома з мамою, з братями, з усіма. Тобто для нас є рідна мова угорська. 18 років тому, якраз згадую, запросила мене угорська співачка, вона є королевою угорського співу. В Угорщині, взагалі в світі вона дуже відома. Вона має премію Кошут. Це як у нас є народний артист, це вище навіть народного артиста. Це такий титул, що в Угорщині декілька людей мають. І от вона мене запросила на свій юбілей в якості зірковий гість. Але я про це не знав. І я приїхав, пам'ятаю, на місце події, де проводився концерт. І я зайшов і я кажу: «Доброго дня, мене звати Йосип Горват». А каже: «Ви, каже, зірка, ви зірковий гість?» Я так подивився, і я дуже почав хвилюватися, тому що дуже серйозні люди були на цьому концерті, як гості. Можемо подивитися невеличкий отривок цього концерту у мене є. У нас трьохсотлітня музична династія, і це, як кажуть, гени і музика, воно може бути, мій син не буде, наприклад, там музикантом чи співаком, але вже може бути таке, що його діти будуть, тому що воно не зупиняється, я так врахую. Love this.